Була сьогодні у Верховній Раді, спостерігала за виборами омбудсмена. І от склалося у мене таке враження, що регіонали навмисно висунули кандидатуру Валерії Лутковської, яка є, по суті, адвокатом держави при Європейському суді, аніж правозахисником. Що її висунули навмисно для того, щоб не прийшов Євген Захаров. Справжній, дієвий і діючий правозахисник. Певно, вони хочуть, щоб омбудсменом залишилася і надалі Карпачова. Бо вона, від неї відомо, що чекати. Вона не є ані скомпрометованою чи одіозною фігурою, такою, як, наприклад, Табачник. І також вона не є небезпечною для влади, як правозахисник. І також попутно вони хотіли пересварити Лутковську і Захарова, тому що вони співпрацюють з багатьох питань. Але їм це не вдалося, тому що в інтерв'ю Захаров казав про Валерію Лутковську тільки хороше. Дуже так гідно себе повів. Ну, що сказати, особисто я дуже хотіла, щоб омбудсменом став Євген Захаров. Чому? Тому що останні 2 роки в зв'язку зі зміною політичної ситуації багато хто з незалежних журналістів, і я серед них, поєднують журналістику з правозахистом. І от саме через це нам самим теж дуже потрібен правозахисник, який би нас захищав. І от з цієї точки зору я у Захарові впевнена на 100%. По-перше, я з ним співпрацюю з питань правозахисту. Ну, я, ми з партнером, наше інформагентство, ми з ним співпрацюємо. А по-друге, от зараз розкажу ексклюзивну інформацію, те, що ще ніколи нікому не розповідала, як я познайомилася з Захаровим. Це було трохи більше, ніж рік тому, після того другого обшуку, коли у мене міліція вилучила всю техніку. Ми тоді з ним не були особисто знайомі, він про мій випадок дізнався з преси, розшукав мене сам, зателефонував, зустрівся зі мною. І дав мені у тимчасове користування свій особистий ноутбук. Гарний, новий, хороший ноутбук. Я ним користувалася трохи більше місяця, поки міліція не повернула мені мою техніку. Про кожну людину можна сказати багато чого. І хорошого, і поганого. Але це все будуть слова. А найкраще характеризують людину її вчинки. І от я почала своє знайомство із Захаровим з того, що пізнала його саме з такого людського боку. Він зрозумів, що мені тоді дуже була потрібна юридична і медійна допомога, і я її отримала, і в тому числі від Харківської правозахисної групи. Правозахисник для журналістів безумовно потрібен. Що ще гарного і у пана Євгена? Він принципово вже багато років, наскільки я знаю, захищає права всюди, де він бачить, що вони порушуються. Він не дивиться на політичні погляди, там, віросповідання, національність, професію, ні на що не дивиться. І коли він бачить, що порушуються права, порушення прав – це передусім порушення певних законів, то він вступається. І в тому числі і за журналістів. Журналісти зараз, оці останні 2 роки, в зв'язку з новою владою, вони – група підвищеного ризику. І саме через це хотілося б мати свого омбудсмена, про якого заздалегідь буде відомо, що він буде захищати журналістів.